Це Сергій Іванович. Він запланував ремонт і вирішив зробити все власноруч. Але це виявилось не так просто. За будматеріалами він виїхав з самого ранку, але втратив на їх пошуки цілий день. Нарешті, діставшись магазину, він зрозумів, що і тут йому буде нелегко. Все довелось робити самому, і допомагати ніхто не хотів. Він забув, що таке вільний час. Згодом ремонт перетворився на стихійне лихо. Цього всього могло би не статися, якщо б він скористався послугами інтернет-порталу PHM. Доброго дня, PHM, відділ замовлень. Доброго дня. Хочу зробити ремонт, потрібні матеріали. Бачу у вас на сайті великий вибір і гарні ціни. І як швидко я можу це отримати? Все дуже просто. Обирайте потрібні матеріали, зробіть замовлення, а доставка у нас безкоштовна. В зручний для вас час. Розрахунок за матеріали на місці. Дякую. Домовились. Саме так виглядає замовлення товарів та послуг від компанії PHM. PHM – ваш персональний гіпермаркет. Всі будівельно-господарські товари на phmarket.com.ua.